розказувати, що підемо в печери і будемо дивитися по печерам, відслоєння і так далі. Тому кажу, я абсолютно з цією позицією не згодна. На що тут же сидить будник і каже, він не те мав на увазі. Він мав на увазі про передачу знань, що дуже часто викладачі вищих вузів, вони не вміють передавати знання дітям. Такі викладачі пединститутів теж. Це ж все залежить особисто від людини. Так я говорю чи ні? Тепер про що далі я говорила? По-перше, я старалась не повторюватися і ті вже виступи не дублювати, які були. Я говорила, наприклад, про прийняття стандартів початкової освіти. Вже ці стандарти прийняті. Тобто з наступного навчального року, з першого класу англійська мова, з другого класу основи інформатики. Я кажу, наша гімназія, ну от ліцей, наприклад, у нас у Борисполі, ми вже 5 років ведемо цю програму, у нас діти вивчають інформатику з молодших класів. Але з чим ми стикнулися у цьому році? Один комп'ютерний кабінет виграний від Samsung, другий комп'ютерний кабінет – це спонсорський. Від держави ми на сьогоднішній день не отримали жодного комп'ютера. І де ж наступність? Ми 4 роки викладали інформатику, а в 5 класі, у нас 3 5 класів, ми ввели тільки в одному класі. Чому? Бо у нас немає комп'ютерів. І я повертаюся до будника і кажу, ви готові до того, що на наступний рік вся Україна, молодші школярі, повинні сісти за комп'ютери? Ніяк він не прокоментував цей момент. Знову ж по початковій школі. Згадайте початок навчального року, перші класи. Коли дзвонить Тетяна Анатольовна, ми сиділи на сесії. І каже, що будемо робити, санепідемстанція не відкриє перші класи, бо немає спальні. Як ви могли вводити перші класи, не продумавши не про сестру-господарку, не про тих, хто їх буде обслуговувати, не про ті самі спальні? Тут же він каже, отут я буду коментувати. Кажу, ви коментуйте, будь ласка. А він мені каже, а це ще треба подумати, треба спати чи не треба спати. Я кажу, що значить треба подумати? Я кажу, був, наприклад, в Польщі за кордоном, там навіть в дитячих садочках ніхто не спить. Половина дітей, що хочуть, сплять, а половину не сплять. Я кажу, так пропишіть нам це, що нам не потрібні ці спальні, що ми можемо спокійно собі відкривати перші класи. То каже санепідемстанція, вона вічно викручує руки. І, до речі, навіть коли я це саме питання задавала Жипровському, я так і не зрозуміла, чи будемо ми забезпечені на початок навчального року наступного комп'ютерами для молодшої школи, чи ні. Якщо за місце, міський бюджет забезпечить нас тут на місцевому рівні, то тоді будемо забезпечені. А так, я теж думаю, але, що... Але ж, колеги, ви всі знаєте, на сьогоднішній день державної програми не розроблено. Немає такої програми, яка... Нас забезпечила. А державні стандарти, вибачте, по початковій школі вже прийняті. Тобто їх треба виконувати по-любому. Далі, про що я ще говорила? Так як у нас виникло питання про освітні послуги. Ну, звісно, я не могла не зачепити цю проблему. Проблему освітніх послуг. Тому що, як би там не було, ну те, що і держава від цього втрачає, коли ми не ділимо на вивчення предметів за освітні послуги, і якість зменшується. І крім того, тут же він мені зразу кидає репліку, все це треба робити на факультативах, на гуртках. Я кажу, так це ж яке перевантаження дитини. Вона відсидить уроки, а тоді піде ще на факультативи за батьківську плату. На що мені було тут сказано однозначно? Ви повинні забезпечити рівний доступ до освіти. І ніякого поділу за батьківські кошти не може бути і мови. Це зразу було дано під час того, навіть коли я вже говорила.